Для тих, хто поспішає, в кого просто є потреба технічно швидко оформити шлюб, буде фронт-офіс, де буде працівник ситуації, який протягом 2 годин люди приїжджають, дадуть свій паспорт, перевіряється по реєстру, чи ці люди ще не одружені є, чи вони мають право на одруження. І п'яточа стадія займає буквально 2-3 години буде займатися ситуацією максимум. Можу сказати вам одне, що в нас, звичайно, ціна нижче, навіть суттєво нижче, ніж в Києві, а це зараз в Києві 5-6 тисяч гривень, Одеса, де також майже 3-4 тисячі гривень за такі послуги. Тому ми думаємо, що ми не зможемо суттєво дати нижчу вартість і таким чином також додатково ще прийти людей з усієї України, саме до нас, спочатку на Хмельниччину, в Кам'янець-Подільський, і бачити це гарне місто, отримати задоволення від самого краєвидів на Кам'янеччині, а головне – мати гарні враження від отримання шлюбу в цьому місті.